У Чернівецькій області ввечері 29 червня на кордоні з Румунією двоє чоловіків напали на прикордонників. Відтак охоронцям Держкордону довелося застосувати вогнепальну зброю після попереджувальних пострілів. Цю інформацію підтвердив помічник керівника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв. В суботу між 21 та 22 годиною на одній з гірських ділянок державного кордону України з Румунією прикордонний наряд помітив рух двох чоловіків. Під час затримання чоловіки не виконали законних вимог прикордонного наряду та чинили супротив прикордоннику з застосуванням газового балончика та холодної зброї. В такій ситуації прикордонник змушений був використати вогнепальну зброю. У результаті використання зброї один з порушників був поранений, інший, на жаль, загинув. Пораненому порушнику надана домедична допомога, викликана карета швидкої допомоги. Також повідомлено всі правоохоронні органи. І наразі Державним бюро розслідувань проводиться слідство за цим фактом.